Друзі, привіт! Минулого року моїм родичам обрізали сливу і зробили це невірно. Її хотіли знизити, але вийшло навпаки. Вона так і росте дуже велика, вона вся обросла вовчковими пагонами, і тепер мені доведеться це все виправляти. Ви ж зразу запам'ятайте, якщо ви дуже сильно обріжете сливу, яблуню або грушу, а також абрикос, вони усі заростуть вовчковими пагонами. І щоб до такого не допускати, якщо ви вже обрізали ці дерева, то по сезону влітку виламуйте ті, що йдуть вертикально, і ті, що ростуть дуже скупчено. Як ви можете бачити, дуже багато малих пагонів, і з них гілку вже не закласти. А так з усіх вовчкових пагонів можна буде оновлювати сливу, тому що коли вона уходить дуже далеко, то ось ця вся гілка, вона пуста, тут немає врожаю. А врожай ось там, десь наверху буде. Ось, як ви можете бачити, гілки пообростали плодовими бруньками, але це дуже високо. Нам потрібно ці гілки опустити донизу і тут вирощувати наш врожай. Вовчкові пагони, їх дуже багато, вони ось такі маленькі, їх повністю усі вирізаємо на кільце. Якщо вони просто ростуть з самого низу, то по одному можна також їх повирізати. Тому що, бачите, вони ростуть біля гілки і з них не переведеш на нову гілку. Обов'язково зрізи, котрі ви пиляєте, якщо дуже багато тут зазубрин, ми їх дороблюємо ножем. Тому що такі зрізи не заростають. А нам потрібно дойти до ось такої зеленої тканини, це камбій. Він за декілька років дуже швидко заростить нам ось у цей весь зріз. Але коли рана буде рвана, то вона зовсім не буде загоюватися. І обов'язково такі великі рани ми замазуємо садовою замазкою. Як її приготувати, залишу посилання у правому верхньому куточку. Я готую її сам із мідного купороса, негашеного вапна та фасадної водоемульсійної фарби. Зрізи маленькі, котрі менше 1 см, їх оброблювати не потрібно, вони загоюються самі, якщо вони були зрізані гострим секатором. Якщо кора також буде зам'ята, то вони будуть загоюватися дуже довго. Тепер швиденько розповім, що я зараз буду робити. Ось ця гілка мені така велика не потрібна. Я її буду переводити, але це буде робитися не за один рік, на один із цих вовчкових пагонів. Його я вкорочу, і та брунька, котра прокинеться і піде рости більш у сторону, я його і залишу. І за декілька років вирощу нову гілку, котра буде з врожаєм. Також тут дуже велика гілка. Я її знижу на ось цей вовчковий пагін. Він вже росте у сторону, тут обріжу, його укорочу і піде розгалуження. Ось цей пеньок, котрий залишили, його потрібно буде повністю зрізати. І також ось цю велику гілку я її повністю приберу і пущу сюди. Тим самим я розкрию крону, вона буде чашею, буде вся просвічуватися, її буде дуже легко оброблювати і збирати потім врожай. Зріз оброблюємо ножем, як я і казав. І потім, як обріжу усе дерево, я позамазую всі ці рани. Гілку ні в якому разі не відламуємо. Ви бачили, я допиляв до кінця. Усі пагони, що ростуть у центр, всі видаляємо. Ось цей пагін я коротко не буду обрізати, а десь приблизно на один секатор. І ось тут у мене є декілька бруньок, котрі прокинуться, щоб пустити розгалуження у цей бік. Тепер також прибираю ось цю гілку. Тут потрібно брати ось цю гілку і перевести на бічне розгалуження. Ось цю видаляю повністю, а ось ці в нас хай ростуть по сторонах. Їх потрібно вкорочувати десь на 50 см, це 2,5 секатори. Відміряю на бокову бруньку, щоб пагони розходилися по сторонах. Звісно, ми до усіх не достанемо, ті, котрі достаємо, ті і обрізаємо. Як вірно зрізати гілку, щоб її товсту таку, щоб її не відламати. Гілка йде у ту сторону. Ми починаємо пиляти спочатку не зверху, тому що вона відламається і от тут відірветься уся кора. Ця рана буде дуже довго загоюватися. Ми пиляємо наступним чином. Беремо приблизно на пів сантиметра далі того пагона або бруньки, на котрому будемо переводити цю товсту гілку, знижуючи тим самим крону. І робимо спочатку надпил знизу, приблизно на 1/3 гілки. Якщо дозволяє, можна і на пів гілки перепиляти. Так буде легше її потім дороблювати. Гілку беремо з-під низу, але трішечки вище. І починаємо пиляти, попадаючи у зріз.
В мене тут був важкий зріз, тому що пагін, котрий я залишаю, був не в тому місці, де потрібен. Він був трішки збоку. Якщо б він був би зверху або знизу, було б легше спилювати. Ось це так ми не залишаємо. Ось це ми також спилюємо і доробляємо ножем. Ось так повинен виглядати зріз. Тепер я його дороблюю ножем. Я зробив спил під невеличким кутом. Зріз вийшов трошки більше. Але якщо я б зробив би ось так, як йде гілка, ось ця б частина відмерла, тому що сік рухався б тільки ось цей пагін, і тут нічого б не загоювалося, висихало б і гнило. Тому під невеличким кутом можна робити, щоб уникнути дупел та сухих пеньків. Тепер, щоб виростити тут бічну гілку на ось цьому вовчковому пагоні, я беру приблизно секатор і ось тут над брунькою, десь 2 мм вище, і під кутом 45 градусів роблю зріз. Ось ці 3 бруньки прокинуться, ця піде вгору, загоїть нам наш зріз, а ось ці або 2, або 3 підуть по боках. З них я і буду потім брати гілку на плодоношення. Також обов'язково у цьому сезоні на всіх цих місцях, де зрізи, можуть попрокидатися бруньки, з котрих підуть нові вовчкові пагони. Ось тут, ось тут. По сезону обов'язково вирізайте їх, поки ще вони маленькі. Спрямовуйте усі поживні речовини, а також сік до інших гілок, котрі вам потрібні, на котрих у вас і буде врожай. Не вирощуйте зайву деревину. На всіх плодових деревах не просто можна, а потрібно робити літні зелені операції. Тепер підведемо підсумки. Повидавляв усі старі довгі гілки, котрі підіймали нам врожай догори. Перевів їх на ось такі сучки заміщення, котрі я взяв з вовчкових пагонів. Там потім утвориться розгалуження, вони дуже швидко збільшаться у цьому році, якось тут. Також і там в мене пішли гілки на розгалуження. Це все я залишив хай плодоноси і також не робив дуже кардинальну обрізку, щоб у цьому році не утворилось дуже багато вовчкових пагонів. У цьому році я їх буду контролювати, все, що зайве, буду видаляти, спрямовувати поживні речовини тільки до тих пагонів, з котрих нам потрібно виростити нові гілки, а також до врожаю, тому що у цьому році він буде. Ось такі гілки довгі, їх потрібно укорочувати десь наполовину, і вони усі будуть обростати ось такими маленькими плодовими бруньками. Для чого я і знижував усю крону, щоб врожай спустився донизу. Тому, друзі, обов'язково обрізайте свої сливи вірно, щоб потім не займатися обрізанням старої деревини і зниженням крони, тому що це набагато важче як для вас, так і для дерева. Кожен великий зріз для дерева – це велика рана і великий стрес. А коли ми працюємо у садку без пилки, тільки сікатором, то рани швидко загоюються і дерево віддячує нам великим врожаєм. Кому відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.